Але це крива над полем дійсних чисел. І тут ми геометричних міркувань доводили ці формули. Але в криптографії використовуються еліптичні криві над скінченними полями. Що ж це таке, як собі уявити? Рівняння те саме, так? Давайте розглянемо просто приклад і побудуємо еліптичну криву, скажімо, над полем FC. Значить, еліптична крива над полем FC. Рівняння таке, конкретне рівняння. Y квадрат дорівнює X плюс X. Треба спочатку перевірити на несингулярність криви. Тобто порахувати 4А плюс 27b квадрат у полі всі. Ну, а у нас чому дорівнює? Одиниці. А b? Нулю. Значить, це 4 і це не є нулем у полі FC. Значить, крива не сингулярна. Тепер, як її будувати? А зробимо ось що. Тут запишемо усі елементи поля FC. Ну, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. А тут ми запишемо праву частину, коли підставити в неї відповідний x. X куб плюс x. А тут ми будемо записувати відповідні y. І таким чином ми знайдемо координати точок еліптичної кривої. Всі ікси, що належать полю F7, ми переберемо і знайдемо відповідні ігреки, і це будуть точки еліптичної кривої. Ми їх відразу будемо тут зображувати на графіку. Це X, це Y. От тут у нас точка 0, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. І от підставляємо наше рівняння x 0. Чому дорівнює права частина? Чи є такий y, який у квадраті дасть 0? 0. Це 0. Значить, точка 0, 0 належить нашій кривій. Позначимо її. Належить нашій кривій. Причому я звертаю вашу увагу, що це звичайна точка. Це не є нуль нашої групи. До речі, ми ще не доводили, що увівши таким чином операцію додавання, ми отримуємо абелову групу. Але дивіться, це група. Ну, нейтральний елемент є. Значить, коли ми додаємо дві точки кривої, ми знову отримуємо точку кривої. Тобто множина точок замкнена відносно операції. Далі, нейтральний елемент є. До кожного обернення є. І, комутативність є. Тому що, як ми додаємо P плюс Q, Q плюс P, це все одно, коли ми січну проводимо. Правда? От. Асоціативність. Ну, асоціативність доводиться трошки важче, ми цього не будемо робити, але повірте, що вона також виконується. От. Значить, ми отримуємо абелову групу точок. Так оце не є нуль нашої групи. Нуль – це точка на нескінченності, і вважається, що вона лежить там десь на нескінченності в напрямку осі Y. Вони тільки...
координати Y, які вважають на нескінченності? Чи ні, обидві координати нескінченність, але щось так вважається, що там. Тому що якщо ми будемо додавати дві точки, яких одинаковий X і протилежні Y, то що буде третьою точкою перетину? Точка отам на нескінченності. Тобто там насправді не точка, а там горизонт називається. Будь-які дві точки P і мінус P ми будемо додавати, отримуємо третю точку перетину на нескінченності. Так от, значить, це перша точка нашої кривої. Пішли далі. Одиничка. Підставляємо собі одиничку, отримуємо 2. 2 – це квадратичний лишок. За модулем 7 – це квадратичний лишок. Які з нього корені? 3 і... Плюс-мінус 3, так? Або 3 і 4. 3 і 4. Ну, значить, давайте запишемо так, плюс-мінус 3. І зображуємо. Значить, тут у нас 1, 2, 3 і отут, значить, 3, а тут мінус 1, мінус 2 і мінус 3. Значить, і тут буде мінус 3. Ось ще дві точки. Можна було б отут зобразити 3 і 4, і це не помилка, можна і так, якщо у вас нема місця, то можна все в цьому квадраті зобразити, 3 і 4. А можна 3 і мінус 3, щоб було видно, що крива симетрична відносно нашої осі, іксів. Далі. Підставляємо двійку. Що тут маємо? 10. 10 за модулем 7 – це 3. 3 – це квадратичний лишок. А ви пам'ятаєте, як шукати всі квадратичні лишки у маленькому полі? Виписуємо всі ненульові елементи. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І насправді можна тільки до середини, так? Підносимо їх до квадрату. Ну, а тут буде все симетрично, так? Значить, те, що тут вийшло, то і є квадратичними лишками. Інших немає. Значить, 3 – це квадратичний не лишок. Якщо це квадратичний не лишок, то значить точки з, таким, з такою координатою x на криві немає. І ми просто пропускаємо цю точку. Йдемо далі. Трійка. Підносимо трійку. Значить, 30 за модулем 7 – це що? 2. Це 2. 2 – це квадратичний лишок, знову у нас плюс-мінус 3. 2 ігрики. Значить, якщо х3, то тут буде іще дві точки. От. Далі. 4. Ну, дивіться, тут 4 – це мінус 3, а ця функція у нас непарна. Тому, підставивши сюди мінус 3, ми отримуємо мінус оце значення. Значить, мінус 3 за модулем 5 – це, за модулем 7 – це 4. Так? Це квадратичний лишок. З нього 2 корені плюс мінус 2. Значить, плюс-мінус 2, це буде в нас отут. От іще дві точки. Далі, 5. 5 – це мінус 2, значить отримуємо мінус 3. Мінус 3, значить десь у мене помилка. До такого не має бути. 125, 130. Значить, давайте ще раз перевіримо. 3 буде 27 плюс 3. Це 30, так? 30 – це 2. Добре. 4. 4 – це мій он, де я помилилась. Дивіться. 5? Якщо підставимо мінус 3, то ми отримуємо мінус 2. А мінус 2 – це 5. О. Значить, оцих точечок у нас нема. А тут у нас площадь. У нас немає
точки з координатою 4. А тепер підставляємо координату 5. Значить, ми отримуємо мінус те, що при 2, так? Бо 5 – це мінус 2, а функція не пара. Значить, ми тут отримуємо 4. Отут 4, правильно. Значить, і у нас 2 корінь плюс мінус 2. Значить, це 3 дірці буде. У нас 2 точки плюс і мінус 2. Ну і 6 – це мінус 1. Отримуємо мінус 2, це 1, а це 5. Значить, також нема такої точки на нашій кривій. От ми знайшли всі точки нашої кривої. Ні в якому разі не можна з'єднувати їх якось там цими ламаними, бо іноді так роблять студенти. А. Ні, крива – це от набір оцих точок плюс, що? Плюс точка на нескінченності. А як їх додавати? А виявляється, що ці формули підходять і для цього випадку. Рівняння те саме. Які саме? Оці саме формули, які ми виводили для поля тісних чисел. За ними можна додавати точки еліптичної кривої. На кривій характеристики не 2 і не 3. Ми назву оберігаємо, так? Ні. Можна так казати? Ви посчитай просто. Такі самі міркування. Значить, головне там рівняння, який вид має рівняння. Ну, а тепер давайте спробуємо додати якісь дві точки еліптичної кривої. Ну, наприклад, цю точку, там, нехай це буде П, а це буде точка Q. Ну і додамо їх. Значить, П у нас який має вид? П – це координати 5, 2, а Q має координати 0, 0. Ну, ми це вже можемо витерти, тому що в нас є всі точки кривої. О, порахуємо координати P плюс Q. Значить, X 3, Y 1 мінус Y 2. Це 2, так? Х1 мінус х2 – це 5. В квадраті мінус х1 – це 5, і мінус х2 – це 0. Значить, ніяких дробів бути немає у відповіді, тому що часто студенти також, у них виходять там дробові координати. Що таке тут 2 п'ятих? Це поле F7. Що таке 5 у мінус першому степені? Це обернені до п'ятірки, так? У полі F7. Значить, це 2 помножене на 5 мінус першому. Що таке 5 в мінус першому? Це 3, так? Значить, 2 помножене на 3 – це 6, так? 6 – це мінус 1, в квадраті буде 1 мінус 5 – це мінус 4. Що таке мінус 4? Це 3. Значить, перша координата суми – це 3. У нас є дві таких точки. Одна з них буде сумою цих двох точок. Давайте знайдемо Y. Y3 вирівнює мінус Y1, тобто мінус 5, плюс 2 п'ятих,
помножити на х1 мінус х3. Х1 у нас 5. А, неправильно я написала. Мінус у1 це 2. Мінус у1 це мінус 2. Так, значить х1 мінус х3 5. А х3 ми вже порахували, це 3. Підраховуємо. Мінус 2. 2 п'ятих, це значить 6 мінус 1, це мінус 1, 5 мінус 3, це 2. Значить, мінус 2 дорівнює мінус 4 або 3. Так? Таким чином, P плюс Q у нас вийшло 3, 3. Ось ця точечка. Це P плюс Q. Хто хоче до дужки? Ні, ну ви завжди хочете. Якщо ні, так. Ні, ну я можу, конечно. Я теж можу. Ні, якщо я викликаю, я просто не ставлю. А сам сюди. Ну, порахуйте 2П. Так, забирайте. Два П, Х3, Y3. А, давайте сразу, давайте відразу брати за модулем С. Плюс. А, дивіться на рівняння. А, це коефіцієнт при Х. Якщо є питання, задавайте. Мінус х1, мінус х2. А, мінус 2 х1. 2 х1, це мінус. Так, якщо ми можемо в квадрат, сіте, сіте. 2 х1, так. Добре. Спочатку в квадрат, потім по модулю беремо? Ні, спочатку ви те, що в дужках порахуєте. 6 четвертих. В полі завжди можна скорочувати. 6 четвертих – це 3 других. В полі кожен елемент нульові має обернення, можна скорочувати. Це смесь якогось, але обичне математика. Дика математика. Це просто у полі простому. А правильник двойки – це 3. Ні. Точно? 4. 4 на 2. Ну, 2 на 4, 8, за модулем 7, 1. Ви не вмієте за модулем 7 працювати. Тоді це смішно. Так. Добре. Ну, є такі точки, слава Богу. Тепер Ігор шукає. Запиши х3 дорівнює 1. 8. Запиши, щоб ми не забули. Равновосі? Так. Мінус 5. Мінус 5. Мінус 5. Ну, П у нас, ми ж першу граємо. Y1 – это 2. Мінус 2. Це просто 2. Чому мінус 2? А, Y. Виправи, мінус 2. Так, коефіцієнт, ми його вже рахували. Ну там 12, по-моєму, 7. Там було 3 вторих.
Там було три других, тобто це 12. 12 – 5, х1, 5 – мінус 1. Зважаємо 2, 4, 5, 6. Ну, є таке? Нема. Значить, десь ми помилились. Неправильно читаєш. Десь помилились. Хорошо. А що, де мінус 1? Так, а посмотрим, там було. Це 3 плюс. Обратно його виділяємо там. 12 – це 5, а мінус 5 – це 2. Ні, значить, сіпи. 3. Так ні, я не розумію. Там мінус 1, мінус 3. У нас є така точка. 1, мінус 3. Все нормально? 4 – це мінус 3. Так. 1, мінус 3. 1, мінус 3. Значить, точка 2П, де у нас? Напишіть її. Це 2П. Це 2П, так? Так. Добре. Дома порахувати. 3П. Ага. 3П. І 3П плюс 3. Так, і ще кілька слів. Значить, кількість точок еліптичної кривої – це кількість елементів групи, так, називається порядком кривої. Який порядок оцієї кривої? 1, 2, 6, 7, 8, 8. Там є точка на нескінченності, її треба враховувати. Так? Далі. Порядок точки – це найменше таке число натуральне n, що точка складена з собою n разів, дорівнює чому? P плюс P, n разів. Дорівнює точці на нескінченності. А як це дізнатися, що сума дорівнює точці на нескінченності? Ну, ми повинні отримати P і мінус P. Абсолютно точно. Якщо N мінус 1 на P дорівнює мінус P, то тоді, додавши ще раз P, ми отримаємо точку на нескінченності. А що ми дорівнює, наприклад, 2Q? Ну, якщо додати оцю точку і цю, що буде? Точка на нескінченності, так? Це P, а це мінус P, так? А тут де мінус Q? Воно само, так? Воно само? От. Тому 2Q – це що? Точка на нескінченності. Який порядок точки Q? 2. Значить, якщо точка лежить на осі Х, то в неї який порядок? 2. Так? Значить, вам ще додатково знайти порядок точки Q. Точки P, вибачте. Знайти порядок точки P. Не забувайте, що порядок елемента ділить порядок групи. Який порядок групи точок цієї еліптичної кривої? 8.
8. Значить, які можуть бути порядки точок? 2, 4, 8. Якщо ви бачите на графіку, що у кривої є точка, що лежить на осі Х, що ви можете сказати про порядок цієї кривої? Кривої, не точки, а кривої. Що порядок дивиться на двійку. Що він парний. Порядок парний, так? І якщо у вас вийшов не парний, значить ви десь помилуєте. Значить, ще до цього порахувати порядок точки П. Між іншим, нічого нового вам рахувати не треба буде. Так? Ви вже порахувавши навіть тільки 2П, ви вже відразу можете сказати порядок точки П. Подумайте, чому. Ні, подумайте. Просто виходьте з того, які можуть бути порядки у точки П. Це. Дякую.